Ну і звісно ж, всі пухнасті звірятка: шиншили, норки, пасі. Так і хочеться забрати всіх з вітрин магазинів. Та от біда, ціна кусається. Що добре, то коштовне. Немного для этого способов, как развести мужчину. Почаще заниматься сексом. Нужно подсказать, что я хотела бы вот тут-то, тут-то. Ты понимаешь, дорогой? Жалітися, що з грошима у вас скрутно, і при цьому сподіватися, що вам піднесуть заповітну шубку, не варто. Адже бідним жінкам дарують дешеві дрібнички. У мене ніколи не було такої задачі кого-то розводити. Всі подарки, які я в житті своїй отримала, мужчини мені робили іскренні, від серця. Тисніть на почуття чоловічої конкуренції. Розкажіть, що подружці чоловік подарував чудову шубку. І наприкінці додайте з жалем у голосі: бувають же справжні чоловіки. Ловіть його на обіцянках, адже чоловіки люблять розкидатися словами. Будьте наполегливі. Пообіцяв, нехай робить. Я це роблю все время. Нужно спросить, що мужчина хоче на Новий год. Он подумает, на следующий день его опять спросить. В итоге он спросит: дорогая, что ты хочешь? И тут вы озвучите то, что вы хотите. И уже не будет никаких шансов отказаться, потому что каждый день накануне этого вы спрашивали его, что он хочет на Новый год. И нехай вас не мучить совесть, что вы разводите своего человека на гроши. Девочки, если у вас такой мужчина, который заставляет вас делать или как-то там выкручивать ситуацию, чтобы он сделал вам подарок, бегите, не оборачивайтесь. Нічого страшного з ним не станеться, голова не відвалиться та й хвіст не виросте. Використовуйте соціальні стереотипи. Народився чоловіком, то забезпеч. Це, так би мовити, його почесний обов'язок.